Добрий день, друзі. Ось це дримба Аркан, яку я зробив. Дримба з нержавіючої сталі. Для порівняння, ось бачите, я поклав сірники, щоб було зрозуміло, яка величина цієї дримбочки. 4 см дримба з нержавіючої сталі. Це нота фа малої октави, високий стрій. Колиска зроблена із груші. І ось такий малюнок на колисці. Це петрогліф, наскельний малюнок, копія наскельного малюнка, яка знаходиться, вірніше, який знаходиться в заповіднику «Кам'яна могила». Ну, тепер вам зараз продемонструю звук цієї маленької дримбочки. Ось вона сама, ще раз покажу її вам. Замовляйте. Якщо треба, зроблю і для вас такий гарний маленький інструмент. Дякую за увагу. На все добре. І мої телефони в описі до цього відео ви зможете знайти.